Папірець у клітинку вже жовтий від часу, знайшли бійці військової частини 3005 під час заміни підлоги у санблоці. Свої нехитрі рекомендації щодо служби залишили сучасним військовим колишні вихованці Слобожанської бригади. Ми воспитанники 1981 року. Передаємо вам цю кімнату, тримайте її в чистоті і порядку. У нас було 10 чоловік, живіть дружно і мирно. Менше куріть, а то командири цього не люблять. Інтересно було послання від воспитанников 81-го года, которые здесь делали ремонт, так же, как и мы старались, носили свой вклад, так сказать. Поки що знайти вдалося лише одного з авторів цього листа. Леонід Стрельченко служив у цій частині, пішов на пенсію у званні старшого прапорщика. Про жартівливе послання у майбутнє, каже, вже майже забув. Сусіди не замінять, і навіть, ну, як-то цікаво подивитися, то вспомнити, то есть сразу промелькнуло як-то в голові, то есть что это было, где это было и когда. Кто особо дружил, близко те остались, а кто нет, то ушли в сторону. Многие уехали в другие города, в другие страны. Леонид згадує себе у 17 років та розмірковує, сьогодні б написав щось інше. Сейчас бы что-нибудь другое уже. Судя по современным моментам нашей жизни, уже что-нибудь другое писали. Например? Например? Например, поддерживать порядок в государстве. А в помещении можно его всегда поддержать. Це вже третє послання з минулого, яке знаходять на території найстарішої в Нацгвардії бригади – Слобожанської. Під час реконструкції клубу на стінах проступили старовинні фрески. Приміщення перетворили на військовий храм. А під час ремонту в казармі кілька років тому знайшли лист, який пролежав під стіною більше півстоліття. Зараз він у військовому музеї. Історію пишуть люди. І от ці люди, які служили 50 років тому, 30 років тому, зараз служать, роблять цю історію. Керівництво військової частини хоче знайти усіх авторів листа та запросити їх у Слобожанську бригаду, щоб показати сучасні умови несення служби. Солдати тим часом думають в свою чергу написати звернення у майбутнє, щоб не переривати традицію. Галина Шподерева, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості.